на змаганні The Legend of Golden Reel. Дівчата пішли на розминку. Сьогодні на змагання пускають тільки вакцинованим двома дозами або з ПЛР-тестом. У мене доза тільки одна, тому я робила ПЛР-тест для того, щоб зайти на змагання. Ну, звісно, він має бути негативний. За таких умов при карантині проводяться змагання. Бажаємо нашим танцюристам успіхів. Доброго ранку, шановні гості. Хочу нагадати, що сьогодні в нас на нашому святі діє масковий режим. Я буду дуже сильно просити вас всіх з розумінням до того віднестися і не знімати маски, якщо ви не хочете пити або їсти. Просто не знімати. Не спускати їх на бороду, не тримати їх в кишені, тому що відповідальність сьогодні за це і організатор, і той, хто маску зняв. А знаєте, штрафи на сьогоднішній день 20%. Від 17 тисяч і вище. Дякую. Це нормально. Доброго дня, шановні пані та панове! Ми раді вітати вас на відкритих всеукраїнських змаганнях зі спортивних танців The Legend of Golden Reel 2021. Представляю вам суддівську колегію, саме тих людей, які сьогодні поміж вас обиратимуть найсильніших спортсменів. Зустрічайте Сергій Барна, міністр Лів. Микола Бельбас, Івано-Франківськ. Анастасія Витягловська, Львів. Анастасія Галінкова, місто Львів. Наталія Дехтяр, Івано-Франківськ. Людмила Дибань, Київ. Мар'яна Зварич, Тернопіль. Віталій Калічак, Дрогобич. Анна Ковтун, місто Харків. Тарас Лісович, Львів. Алла Марій, Івано-Франківськ.
Наталія Миколайчук, Харків. Ірина Ніколенко, Новомайськ. Олена Пацан, Тернопіль. Соломія Семенів, Львів. Технічний інспектор змагань Тарас Щит, місто Львів. Головний суддя змагань Ігор Полигач, Тернопіль. У ваші оплески організатору Олександр Кариван. Зараз до слова просимо пана Олександра. Всім доброго ранку. Хочу подякувати вам, що в такий непростий час ви знайшли сміливість прийти на ваше свято. І хочу нагадати, що для нашої з вами безпеки ми просто зобов'язані сьогодні бути в масках, тому що такий час у нас червона зона. Хочу нагадати, що в нас є всі дозвільні документи для проведення даного заходу. Я бажаю всім легкого паркету, суддям комфортної роботи. Дякую. Ну що ж, всім дякуємо, всім гарних змагань спортсменам легкого паркету, а суддям приємної роботи. Ми розпочинаємо. Першими на паркет запрошуємо категорію соло, ювенали, N-клас. Працюємо в два заходи, прошу бути уважними. Отже, перший захід. Учасники за номерами 61, 65, 137, 175, 181, 187, 218, 247, 267, 272. Соло, ювенала N-клас, перший захід. Ми запросили 10 учасників. 61, 65, 137, 175, 181, 187, 218, 247, 267 та 272. Шановні наші учасники, дуже вас прошу, будьте, будь ласка, уважними, вчасно виходьте на паркет. Зараз має бути 10 учасників. Я бачу лише 8, на жаль, ще двох не вистачає. 61, 65, 137, 175, 181, 187, 218, 247, 267, 272. Ще один є, у нас не вистачає. Піднімаємо ручки. 61. Є. 65. 65? Не бачу. Учасниця 65. Іванова Діана. Якщо з'явиться, ми запросимо у другий захід. Отже, перший захід. І, шановні глядачі, відкриваємо день змагань. Прошу вашої підтримки максимальної для спортсменів. Повільніть вас! Учасники 56, 109, 123,
128, 129, перший захід 30. Опицький другий захід, просимо на паркет, ваша версія танцю. І все. На паркеті ча-ча-ча. Дякуємо спортсменам. Другий захід виходить на зміну. Ще раз дивимо станеться. Ча-ча-ча. Заключний танець, що фіналі для мене. Дякую! I really want to move your hips. Tonight I wanna kiss your cherry lips. Vamos a bailar, let's start to dance. Maybe I will take the only chance. Whatever you want me to do. Другий захід, заключний танець чвертьфіналу. Чанс!
трішки пізніше вже в програмі латиноамериканській. На парке запрошуємо соло ювенале М-клас півфінал. Отже, до півфіналу потрапили такі учасники: 56, 109, 123, 128, 129, 144, 169, 175, 181, 187, 218, 267. Соло ювенале М-клас півфіналісти. 12 учасників має бути на паркеті. Ще нас когось не вистачає. Дуже вас прошу бути уважними. 56, 109, 123, 128, 129, 144. Є наша красуня. Супер. Позвільніть вас. Спортсменам. Розпочинаємо латиноамериканську частину програми. Готуємось. Ча-ча-ча. Yeah.
Донецької промотури. Тренер учасниці 128, підійдіть до спортивного інспектора. Наприклад, запрошуємо соло, школа 1. Працюємо в 2 заходи. Дуже вас прошу, будьте уважними. Перший захід. 2, 4, 5, 103, 134, 142, 192, 193, 206, 207, 205, 340, 2, 4, 5, 103. Тебе людина кличе. Yeah.
запрошую в наступну категорію. Виграли один ЕНГАЗ. І увага! Тренери учасників 187 та 129 війні до спортивного експертера. Наприклад, запрошую, виграли один ЕНГАЗ. Пари за номерами 60-98, 102-168, 236, 268, 271, 334, 335. Запрошуємо вас у залу для церемонії нагородження. Ювенали 1 N-клас. На паркет же кличемо соло ювенали Е-клас. Європейська програма. Учасники 128, 129, 169, 172, 181, 187, 218, 254, 326. Соло ювенали Е-клас. Європейська програма. На паркеті має бути 9 учасників. Повільнись, вальс. Їхньому виконанні «Кейксоп».
старші, N-клас. Запрошую вас на паркет. Це не та категорія була. Ось, я перепрошую, вибачте, будь ласка. Це була Зари. Соло ювенали М-клас. Запрошую на нагороду. На нагороду. Ви підняли руку, ви в нас працюєте прикольно. Я дуже вдячний. За
дев'яте місце нагороджується учасники номером Каберіна Піра, Коцюбинський стиль Константином Петровим. За восьме місце нагороджується учасники номером 181, Капіла Марія Дефа, Бобер Юлія. Дякую за сонечко. За сьоме місце нагороджується Вітовська Анастасія Львів, Гран Олімпова Анастасія. Дякую. За шосте місце нагороджується учасниця номером 169, Котецька Аріна, Чиновків, Макс, Только Юрій. Давайте поаплодуємо, дивіться, як на гарну187, 218, 247, 288, 288. 10 учасників зараз має бути на паркеті соло N-клас півфінал Кубок одного танцю. 10 учасників ми чекаємо. Бачу лише 9. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 9 учасників є. Так, ще раз номери. 128, 129, 147, 169, 175, 187, 212, 218, 247, 288. Чекаємо, чи вимушені розпочинати. Кубок танцю, повільніть вас. Thank you.
Хлопцям ми дякуємо за чудове виконання і до зустрічі трішечки пізніше. На паркет запрошуємо школа побутового танцю 101, 113, 133. Браво, учасникам, прекрасне виконання. Йдемо далі. Соло і клас побутового танцю. 128, 129, 147, 169, 187, 218. Шість учасників ми запросили на паркет. 128, 129, 147, 169, 187, 218. Кубок танцю, повільніть вас. Ми дякуємо спортсменам. Йдемо далі. Також соло, також кубок одного танцю. Нам потрібні учасники за номерами. 128, 129, 147, 187, 218, 288. Кубок танцю. Хіпстер. Зачитайте, зачитайте, що не всі є. Секундочку. 128, 129, 147, 187, 218, 288. Квіксет. Трішки пізніше, юніори 1 N-клас, запрошуємо вас на паркет. 148, 156, 174, 223, 231, 259, 260, 412. Юніори 1 N-клас, ми бачимо на паркеті. Зараз ви даруватимуть нам європейські програми. Thank you.
ми дякуємо чудовим півфіналістам. До зустрічі у фіналі. І запрошуємо наступних півфіналістів Solo and Class 56, 128, 129, 147, 169, 175, 187, 195, 204, 206, 212, 213, 218, 226. Solo and Class, півфінал Кубок одного танцю. 14 учасників хочемо бачити на паркеті. Танцюємо в одному заході. Прошу вас розташуватися максимально комфортно, максимально зручно. 14 учасників у складі півфіналу. Кубок танцю. Ча-ча-ча. Фіналістів запрошуємо на паркет 61, 128, 129, 147, 181, 182, 187, 204, 213, 218, 226, 500. Solo and Class, Кубок одного танцю, півфінал. На паркеті 12 учасників. Yeah.
одну ситуацію. У нас, якщо пройде перевірка і бодай одна людина буде без маски, на запит може зробити. Якщо одну людину заберемо без маски, та людина заводить штраф від 17 тисяч гривень. Не 18, а від 17 до 24 тисяч гривень. Молодець! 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 Молод
друзі, давайте ми з вами не будемо підходити дуже близько. Я попрошу батьків, напевно, вийти. Я знаю, що ви хочете все покарпатися, але в силу того, що ми маємо таку ситуацію, робимо, що дай у вас. На цьому місце нам нагородиться. За цьому місце нагороджується учасниця під номером 213. Як Семенська Яна, Володимир Ромба, Володимир Ромба. Дякую. За шосте місце нагороджується 147 номер. Марко Мілана Слов'янська. Хосте Кульон Тетяна Трена. Привітаємо. Дякую. За п'яте місце нагороджується Гришина Ярослава Львів. Анастасія. Так, дякую. За четверте місце нагороджується учасниця під номером 169. Котецька Аріна, Шарків, Тарс, Толюк Юрій. Ваші оцінки. І третє призове місце нагороджується учасниця під номером 128. Котовська Анастасія, Львів, Гран, Валенкова Анастасія, Тренер. За друге? Я вам що не поняла. Так, і треба модель. Так, шановні друзі, якщо судді забувають вам дати нагороду, зрозуміло, так? Я маю на увазі про себе, пані Юріївна. Добре, за друге місце нагороджується учасниця під номером 218. Позиція Софія Львів, Рондо, Кенес, Семенів, Соломія. І переможницею у нас там стає номер 187. Юлія, привітаємо учасницю нашої області. Дякую. Ще ж нова категорія Кубок Франція. Шахтив Соло НГ. Підніміть, будь ласка, ручки, хто є. Мені треба 7 чоловік. Всі є. Супер. Отже, сьоме місце. Мені виступає учасниця 129. Ми ж маємо Ярослава. Шосте місце 181, Кабула Марія, Діефей, Львів, Тренер, Бобин, Юрія. П'яте місце 213, Ярсмалицька, Яна, Ромбе, Ромбе, Тренера, Городницька, Росавана. Четверте місце, учасниця 182, Кохана, Вікторія, Діефей, Львів, Тренер, Бобин, Юрія. Призери, третє місце, бронза, 147, Махно, Мілана, Костер, Слов'янськ, Тренер, Кньов, Тетяна. Срібло та друге місце забирає учасниця 187. Новела. Діфей, Львів, тренерівова, Андрій та Юрія. І вітання переможців 218. Козицька Софія. Рондо, Львів, тренер, Семенів, Соловія. Thank you.
романтик хотів собі потім на кінця собі. Вже не піду. Що ти? Що тобі? Добрий день. Як це ви тут? Дивися, хто тут. Прикольно. Давай. Дала попользоваться. Так, ну задовго. А що ж не подумала, що той? Це жлоб, да? Так. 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 Так